За наказом командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Сергія Наєва було проведено навчання одного з підрозділів, що входить до складу резерву командувача. Підрозділ десантно-штурмових військ був піднятий за тривогою та під прикриттям ланки ударних вертольотів здійснив переміщення 8 транспортно-бойових вертольотів на один з флангів оборони, де виконав завдання із захоплення вигідного рубежу, зупинив противника, що намагався прорватися в глибину оборони наших військ, та в подальшому здійснив його повне знищення. Підрозділ десантників був піднятий за тривогою з місії, яке знаходиться за 125 кілометрів від району виконання бойового завдання. Було переміщена спочатку розвідувальна група, яка здійснила дорозвідку та зачистку місцевості. Також було переміщено мінометний підрозділ зі складу резерву об'єднаних сил та безпосередньо сама парашутно-десантна рота. Була поставлена завдання захопити вигідний рубіж в передбаченні зустрічного бою з противником, який прорвав нашу оборону та рухався в глибину. Підрозділ виконав зазначене завдання, захопив рубіж, зупинив противника, який просувався, та в подальшому знищив його під час його відходу. За часовими показниками, злагодженими діями та результатами вогневого ураження, підрозділ десантників оцінений як готовий до виконання завдання за призначенням.